24 лютого Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Попри деякі апокаліптичні прогнози, держава продовжила працювати – від банківської системи до комунальних служб. Але не вся. Серед тих, хто надовго припинив роботу, мабуть, найскандальніший суд України – Окружний адміністративний суд міста Києва. Він заглох на понад місяць. Лише в квітні ОАСК почав знову приймати рішення в судових справах. І включився конвеєр. Відтоді Окружний адмінсуд Києва прийняв вже десятки тисяч рішень та ухвал. В той час, коли за ним ніхто особливо не слідкує, бо всі зайняті війною, ОАСК прийняв рішення про поновлення звільнених посадовців з багатомільйонними виплатами. Про серйозні довиплати з державного бюджету суддям. Поновлення люстрованих, теж з мільйонними компенсаціями. Про скасування санкцій щодо підприємства з російським бенефіціаром. І ще багато іншого цікавого. Наш сьогоднішній матеріал про рішення ОАСКу під час повномасштабної війни, коли увага всіх зайнята іншим. Для початку годиться дати трохи передісторії. Славу найскандальнішого суду України, Окружний адміністративний суд міста Києва, заробив, зокрема, завдяки плівкам Вовка, записам розмов з кабінету керівника ОАСКу Павла Вовка. Ці розмови про те, як правосуддя перетворили на обслуговування приватних інтересів Вовка і його друзів, чула вся країна. Понад два роки тому громадянин України Мокрик Данило Романович зареєстрував електронну петицію до президента з вимогою ліквідувати Окружний адміністративний суд міста Києва. В жовтні 2020-го ця петиція набрала необхідну кількість голосів, і аж в квітні 2021-го Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроект про ліквідацію ОАСКу зі статусом невідкладного. Але невідкладне все відкладалося, і вже в жовтні 2021-го Володимир Зеленський все ще висловлював сподівання, що незабаром цей процес вдасться пришвидшити. Він невідкладний. Його відкладає Верховна Рада вже півроку. Його ви абсолютно праві. Його відкладала. Впевнений, що зараз ми пришвидшимо цей процес. Не пришвидшили. Окружний адміністративний суд міста Києва досі з нами і досі вершить правосуддя іменем України. З цього приводу дуже влучно висловився народний депутат з антикорупційного комітету Верховної Ради Ярослав Юрчишин. Це питання слова президента. Невідкладність рішення не приймається вже понад рік. Скоро будемо святкувати, в квітні будемо святкувати дворіччя ліквідації ОАСКу. Нещодавно заступник глави Офісу президента Андрій Смірнов спрогнозував, що ОАСК може бути ліквідований аж влітку 2023 року. Так що схоже, що та ситуація, коли судді, які мають статус підозрюваних у кримінальному провадженні за плівками Вовка, продовжують, вибачте, відправляти правосуддя, з нами ще надовго. От про те, як вони відправляють правосуддя в умовах повномасштабної війни, ми сьогодні і поговоримо. Зрозуміло, що ми не могли проаналізувати усі десятки тисяч рішень та ухвал Окружного адмінсуду міста Києва за цей час. Ми обмежили своє поле аналізу за двома критеріями. По-перше, ми взяли лише рішення тих суддів, які є фігурантами у справі плівок Вовка. Самого Павла Вовка, Євгена Аблова, Ігоря Погрібніченка, Ігоря Качура, Олексія Огурцова і Володимира Келеберди. По-друге, ми взяли лише їхні остаточні рішення в судових справах без різних проміжних ухвал, в яких теж можуть бути цікаві речі. Але і так нам довелося перечитати пару тисяч судових рішень, в яких ми знайшли чимало цікавого. Так, у серпні суддя Володимир Келеберда вирішив поновити на посаді колишнього заступника генерального прокурора Юрія Луценка Сергія Кізя і виплатити йому за вимушений прогул 3,5 мільйони гривень. Ви вже могли про нього зовсім забути, але в 2019 році ми робили про Сергія Кізя розслідування. Кізю. Кізя. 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 За підписом Кізя. Кіз.
Сергій Кість багато чим відзначився. Зокрема, написав в Канаду листа з тим, щоб зняти санкції з Андрія Портнова. Звільнили його, правда, не за це. Коли в офісі генпрокурора вже за Руслана Рябошапки відбувалася атестація, Сергій Кість не подав заяву, щоб її пройти. Тому Рябошапка видав наказ на його звільнення. Сам Сергій Кість у Фейсбуці наполягав, що його звільнив не Рябошапка, а закон. Але в окружному адміністративному суді міста Києва Кість оскаржив не закон, а саме наказ генпрокурора про його звільнення. І суддя Калиберда Кізя задовольнив. Мовляв, наказ про його звільнення недостатньо обґрунтований і складений з порушенням інструкції з діловодства. І тут от що цікаво. Рівно через місяць, у вересні, той самий суддя Володимир Келеберда прийняв прямо протилежне рішення у справі іншого звільненого в рамках атестації працівника Генпрокуратури Ярослава Фалеса. Там ситуація один в один. Ярослав Фалес також не подав заяву на проходження атестації, і генпрокурор видав такий самий, слово в слово, наказ про його звільнення. Але тут у Володимира Калиберди не виникло претензій до обґрунтованості наказу, до дотримання інструкції з діловодства. Навпаки, я прямо процитую його рішення. Оскаржуваний наказ Генеральної прокуратури України був виданий на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. З огляду на що, правові підстави для визнання його протиправним та скасування відсутні. Словом, Ярославу Фалесу Володимир Калиберда у задоволенні позову відмовив. І тут ще одна цікава річ. І Сергій Кість, і Ярослав Фалес подали свої позови до окружного адмінсуду Києва ще у 2019 році. Тобто на остаточне судове рішення вони чекали понад 2 роки. Чому це важливо, ми пояснимо трішечки згодом. Зрештою, під час повномасштабної війни ОАСК повиносив рішення і за значно давнішими позовами. Судді Аблов, Качур і Огурцов за цей час поновили на посадах цілу низку людей, звільнених за законом про очищення влади, тобто люстрованих. За позовами, поданими ще у 2014, 2015 та 2016 роках. Раніше на ці позови часу якось не знаходилося, а ось тепер, під час повномасштабної війни, ОАСК нарешті звершив своє правосуддя. Нерідко при цьому присуджуючи їм серйозні виплати за вимушений прогул. Наприклад, колишньому посадовцю Кабміну Олексію Мажану суддя Аблов присудив 1 мільйон 183 тисячі гривень виплати, а суддя Огурцов присудив люстрованому працівнику Служби зовнішньої розвідки, а перед тим КДБ СРСР Олегу Білявському 1 мільйон 675 тисяч гривень. Загалом ми нарахували в рішеннях одіозних суддів ОАСКу за час війни виплат поновленим люстрованим на 7 мільйонів гривень. Особливої пікантності цим рішенням додає те, що на вже згаданих плівках Вовка доволі активно обговорюється можливість визнання закону про очищення влади неконституційним у Конституційному суді. І чути, що в ОАСКу дуже цього хочуть. Зараз при цьому суді на виході, якщо ми не обговоримо, закон штраф. Ідеолог і один із авторів закону про очищення влади Єгор Соболєв зараз на війні. Вичитувати свіжі рішення окружного адмінсуду міста Києва про поновлення люстрованих у нього можливості не було. Однак по відеозв'язку він поділився з нами своїми загальними міркуваннями про цю практику. Ми якраз так прописували закон, що він не передбачає трактування. Це однозначний закон, але, на жаль, з 2014 року ми маємо величезну біду не тільки з законом про очищення влади, з іншими законами, які після Майдану були прийняті, вони просто нехтуються. І судді, які насправді за покликанням мають встановлювати закон, мають його підтримувати, мають його утверджувати своїм рішенням, вони перші по ньому топчуться. Добити закон про люстрацію через Конституційний суд Павлу Вовку і компанії не вдалося. Тож вони тепер добивають його самостійно. І ще й стягують з бюджету воюючої держави, економіка якої ледь тримається під російськими ударами, мільйони. Друзі, чим більше у нас підписників, з тим більшою мотивацією ми працюємо. Тому, якщо ви ще на наш канал не підписалися, можете зробити це прямо зараз. Поновлені і обдаровані гривнею, сотнями тисяч, мільйонами гривень колишні люстровані чекали на судові рішення роками. Хто 6, а хто цілих 8 років.
Але є ті, чиї позови окружний адмінсуд міста Києва поспішає задовольнити набагато швидше. Наприклад, як позов від недавно колишнього судді Конституційного суду Олександра Литвинова. Лише в квітні Литвинова звільнили з Конституційного суду, в травні ОАСК вже прийняв його позов до розгляду і вже у вересні виніс остаточне рішення. Ну, можуть же ж, коли хочуть. Дуже хочуть. Ні, ОАСК не поновив Олександра Литвинова на посаді, та й Литвинов цього не просив. Екс-суддя скаржився на те, що при звільненні Конституційний суд не довиплатив йому вихідної допомоги в розмірі 3 мільйони 650 тисяч гривень. І ОАСК в особі судді Ігоря Качура вирішив зобов'язати Конституційний суд виплатити Литвинову ці кошти. Чисто для оцінки турборежиму. Рівно через тиждень той самий суддя Качур виніс рішення за позовом, який подали ще у 2019 році, якому понад 3 роки, щодо податкового рішення від травня 2019-го. І тут не можна не згадати, що окружний адмінсуд Києва пов'язують із Конституційним судом особливі стосунки. Тут знову можна цитувати плівки Вовка. Мы с ними плохо. Я не говорю, что это прямо сразу. Смотри, мы по ним плохо, мы по всем, я не могу все рассказать, я по всем вопросам плохо. Вас туда уже не так. Принадлежать ОАСКу, як бачимо, вигідна історія. Суддя з принадлежащого суду може прийти і дуже швиденько отримати на свою користь рішення на 3,5 мільйони. Взагалі, за час воєнного стану судді, підозрювані з плівок Вовка, понаприймали чимало рішень на користь своїх колег на дуже різний смак і на дуже різні суми. Найбільш типова історія – це коли судді скаржилися на те, що за час ковідного карантину їм не довиплатили суддівської винагороди. Так у суддів називається зарплата. Це історії, які тягнуться з 2020 року, коли в рамках ковідної економії держава почала обмежувати зарплати різним посадовцям, в тому числі суддям. Суддям це не сподобалося, вони пішли оскаржувати це в Конституційному суді і успішно. А потім вони пішли вибивати свої кревні, зокрема, і до окружного адмінсуду міста Києва. Також успішно. Суми, ще раз наголосимо, дуже різні. Ну, наприклад, суддя Павло Вовк вирішив стягнути з Державної судової адміністрації на користь судді Київського апеляційного суду Віталія Саліхова 630 тисяч гривень. Чи на користь його колеги по суду Тетяни Ящук 526 тисяч гривень. Є і значно менші суми. Загалом ми нарахували лише за час воєнного стану і лише від суддів-фігурантів плівок Вовка таких рішень на 2 мільйони гривень. І з одного боку, враховуючи рішення Конституційного суду, ну, все ніби й обґрунтовано. А з іншого боку, інші суди, наскільки мені відомо, навпаки, вирішили справи про соціальні виплати навпаки відкласти в бік для того, щоб не створювати ситуацію, в якій вони велику кількість грошових коштів з державного бюджету вилучають. Так, можна довго дискутувати з приводу того, наскільки це там суперзаконно чи не суперзаконно, але в ситуації, коли країні треба виживати, коли суспільству треба виживати, мені здається, це хороше рішення. Не розглядати ці справи, поки ми не принаймні не переможемо війні, поки не мене загрозиться. При цьому інші суди роблять те, що вони роблять. Серед інших рішень окружного адмінсуду, які ми попросили прокоментувати Михайла Жернакова, який сам у минулому був суддею адміністративного суду, рішення про виплату понад 900 тисяч гривень колишній судді Людмилі Козятник. Під час Революції Гідності ця суддя позбавляла водійських прав учасників протестів. У 2017 році її за це навіть звільнила Вища рада правосуддя. Суддя Козятник це звільнення успішно оскаржила, і у 2020 році її поновили на посаді і незабаром знову звільнили. Але оскільки оте перше звільнення визнали незаконним, то тепер Людмила Козятник вимагала виплатити їй належні за той період гроші. І ОАСК в особі судді Келеберди задовольнив її вимогу. Ну це дає ще меседж всій судовій владі, так? Тобто ти можеш робити що завгодно, ти можеш кидати людей за грати, ти можеш фальшувати протоколи і позбавляти їх прав керування транспортним засобом і так далі. Про це буде знати вся країна,
І тобі за це не тільки нічого не буде, ми тебе потім ще й поновимо, ще й виплатимо тобі величезну кількість коштів. Сума, яку ОАСК присудив судді Козятник, це якраз на 10 дронів Mavic 3. Ну, це чисто для того, щоб вписати цю історію в наш поточний контекст. Але є в історії судді Козятник і ще один пікантний момент. Суддю Козятник у її дисциплінарній справі у Вищій раді правосуддя і потім у судовій справі щодо її звільнення представляв адвокат Ростислав Кравець. Відомий захисник окружного адмінсуду міста Києва і, чого вже там, товариш Павла Вовка і компанії. А судячи з плівок Вовка, ще й активний учасник схем окружного правосуддя. Серед інших суддівських бажань, які під час війни задовольнив ОАСК, скасування висновку Громадської ради доброчесності про недоброчесність судді Марії Демидової. Ця рада свого часу активно працювала над тим, аби відсіяти недоброчесних суддів на конкурсі до Верховного суду. До судді Демидової в ГРД були запитання щодо її майна. Але ОАСК знову в особі судді Келеберди вирішив запитання скасувати. Це одна з послуг, які ОАСК надає своїм колегам-суддям. І саме тому судді його, значить, сильно поважають і сильно зацікавлені в тому, щоб він існував, тому що він будь-яку дичину юридично може зробити і перетворити з чорного на біле і навпаки. А приходять до своїх колег, домовляються, ті їм скасовують висновки, і таким чином вони, типу, юридично відбілюються, ніби цього висновку і не було. Ну, при цьому факти ж залишаються фактами, так? Тобто залишаються претензії до вашого майна, залишаються претензії до ваших рішень, залишаються претензії до вашої там діяльності колабораційної. Друзі, ваша підтримка, в тому числі фінансова, дуже допомагає нашій редакції працювати в непростий воєнний час. Якщо ви хочете долучитися до підтримки нашої редакції, то всі необхідні для цього посилання є в описі під цим відео. Ну, а ми вам будемо дуже вдячні. Слава Україні! Інша суддя, Наталія Шевцова з Верховного суду, скасувала в окружному адмінсуді Києва довідку Національного агентства із запобігання корупції, НАЗК, про результати перевірки її декларації. НАЗК виявило недостовірних відомостей на 2 мільйони 600 тисяч гривень. В довідці йшлося також, що Наталія Шевцова не вказала в декларації квартиру в Чорногорії, в Будві, в якій протягом 2020 року проживали її чоловік та син. Шевцова пояснювала НАЗК, що не вказала квартиру, бо не знала, хто її власник. Антикорупційне агентство такі пояснення не переконали. А суддю Олексія Огурцова з окружного адмінсуду Києва цілком. Є серед рішень ОАСКу і такі, які напряму стосуються повномасштабної російсько-української війни і пов'язаних із нею процесів. Їх ще не багато, але вони є. Наприклад, у серпні суддя Євгеній Аблов скасував постанову НКРЕКП про застосування санкцій до підприємства, співвласником якого був громадянин Російської Федерації. У квітні цього року Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, НКРЕКП, отримала листа від Служби безпеки України про те, що власником 35% одного електроенергетичного підприємства є громадянин Росії Василь Решетов. На цій підставі НКРЕКП оперативно анулювала ліцензію цього підприємства на виробництво електроенергії, а також припинила дію зеленого тарифу для нього. Саме ці два рішення комісії скасував суддя Аблов. Підстава? Аблов вказав, що НКРЕКП могла б застосувати такі заходи до підприємства, бенефіціаром якого є резидент Російської Федерації, а не громадянин Російської Федерації. А Василь Решетов, мовляв, є резидентом України, який тут давно живе і має сім'ю. Крім того, суддя окружного адмінсуду акцентував, що зараз Решетов вже не є співзасновником підприємства, хоча й сам визнає, що на момент прийняття постанов НКРЕКП він ним був. Таку суддівську аргументацію в будь-якому разі вивчатиме апеляційний суд. Апеляцію вже подано. Але впадає в очі те, наскільки швидко тут відбулося окружне правосуддя. Лише в квітні НКРЕКП санкціонує підприємство і вже в серпні суддя Аблов скасовує ці санкції. Це при тому, що, як ми вже бачили, в той же час цього ж року ОАСК задовольняє позови, подані у 2014-2015 роках. То чому тут такий турборежим? Є справи в ОАСК, які лежать роками. А це було прийнято буквально з швидкістю найкращих країн верховенства права. Якби не ОАСК, було б все зрозуміло. Чому це дуже швидко? Ну, власне, для того, щоб показати, наскільки ефективний
досі не ліквідований ОАСК, і наскільки він може оперативно вирішувати питання такого рівня. Сигнал про нову послугу. Так, да, вільна каса. Вільна неліквідована каса. Ну, от, власне кажучи, резюме всієї репутації Окружного адміністративного суду міста Києва. І ви знаєте, може бути, що на деякі з рішень, які ми відібрали до цього матеріалу, ми не звернули би уваги, якби їх прийняв якийсь інший суд, а не ОАСК. Але це не нівелює проблему, це лише підкреслює її. Тому що Окружний адміністративний суд міста Києва настільки здискредитований, що не може бути ніякої довіри до його правосуддя. Не може бути ніякої довіри до суддів, які обговорювали завідомо неправосудні рішення, і це чула вся країна. Не може бути довіри до суддів, які мають статус підозрюваних у кримінальному провадженні щодо злочинів проти правосуддя. У цьому статусі відвідують засідання Вищого антикорупційного суду, а потім повертаються до себе, одягають мантії і продовжують те саме правосуддя вершити. А коли в час війни, на потреби якої українці збирають кожну гривню, ОАСК по аномально швидкому задовольняє багатомільйонні позови до держави, це викликає ще більше запитань. Як і те, що ОАСК мало не з архівів дістає позови восьмирічної давнини, поновлює люстрованих і виплачує їм ще мільйон. Чи коли приймає протилежні рішення в аналогічних ситуаціях, і тут на кону знову ж таки мільйони платників податків. І все це іменем України, звісно ж, звісно ж. Відомо, що зараз до Окружного адмінсуду міста Києва звернувся Богдан Львов, суддя, в якого нещодавно виявили російське громадянство, і як наслідок відрахували зі штату Верховного суду. Оце своє відрахування він якраз і оскаржує в Окружному адмінсуді Києва, в судді Аблова. Ну і інтрига тут, самі розумієте, яка. І щодо рішення, яке буде прийнято, і щодо швидкості, з якою його буде прийнято.